чесні отці, з перших днів тут церква соборна. Тобто тут і греко-католики, і я православний київський патріархосвященник, і автокефальна церква. Це перший кирпичик, і сьогоднішня ніч – це великий кирпичик і фундамент до завтрашньої помісної церкви. Подивіться так само, я був свідком побиття студентів, там от, коли били беркутівці. Це був перший дзвіночок. Сьогодні влада показала нам другий, великий дзвіночок. І це їх можуть били дзвони Михайлівського монастиря. То може вже дзвонить для того, щоб ми всі виходили, щоб ми вже йде при храми і були тут. Разом з нашою партією, яка... І де ти був останні 4 години, коли не було сигналу? Я звертаюся, чесні отці, виходьте... А ти не міг комусь іншому дати, щоб хтось замість тебе сидів і переключав? Невелика кількість священників, так? І єпископи. Але перемога була велика. Так а похір, що вдома, треба було взяти пива і когось посадити за пиво, щоб йшла трансляція. Укрстріма 30 тисяч, вони статичну картинку тримають. Все, Бодя, я кручу через стрім, не влазь вже взагалі. Ми, можливо, не маємо такої перемоги і такого успіху. Тому хай Господь робить всіх нас мудрими. Я спав. Хай Господь дарує всім велику любов у серці, щоб ми з цією любов'ю і невідступність, якою ми проявили сьогодні, відтісняючи беркут і зламавши їм хребет, щоб ми діяли надалі. Благословення Господнє на вас, то благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Можеш ще спати. Амінь. Дякую всім. Дякую, друзі. А ми зараз продовжимо наші денні чування. Ми тут всі зібралися. Зібралися, щоб врешті-решт побачити один одного. А хіба це не так? Хіба це не правда? Ми зібралися на головному майдані нашої країни для того, щоб подивитися в очі один одному. Бо ми один одного любимо, бо ми один одного поважаємо, бо ми один одного захищаємо, бо ми миролюбивий народ. Але якщо нас розізлити, якщо нас принижувати, то кожен з нас стоїть один за себе, один за всіх, всі за одного. Тому що те, що тут відбувається, вже називають революцією гідності. Тому що ми не дамо себе принизити, ми великий народ. Ми таким були і ми доведемо це зараз, ми вже довели. Ну що, поспіваємо ще, правда? Все, без ніяких усіх питань. Берегтимуть у квіти все своє життя. От є картинка, і бачиться на канал. Є телефон, і бачиться з телефону. Є ще один телефон, і бачиться ще один. Опа. Украсти сьогодні нема, ніхто тебе не захистить. Як насувається пітьма, твоя земля йде в пітні. Коли мовчать усі, а ти не бійся тренера свого. Не залишай себе і ти не загасиш живого. Це починається, коли ти ставиш крапку в кінці. І траєкторія надії нас поправить. Затиснеш волю у руці, і правда знову як любов, якраз тоді тебе знайде. Это все благодаря вам всем.
Починали з такої мелочі, що вірили самі, не знаю. А потім покрестовно пошло. І ми самі що? Бог розполагав. Ми от самі не бачимо. От серце до серця і так далі. І в раді бути спільне бачення, бути спільне діє, бути спільне і тільки так. Починається коли, став забороти, забороти, Як нас зрозуміти, так? Ми сперва можемо ненавидіти до приділа, а потім подивитися. Боже, Бог, вони зараз будуть розказувати, батькам своїм розказувати. Так, і своїм хлопцям розказувати. От такі ми люди українці. Вот это да, ничего не отнят у нас. У нас не отнят. Какие мы русские? Мы, может, русскоязычные, англоязычные. Мокрые. Ну да. И зубко, вот такие. Я родился в Ивано-Франковске, у меня жена родилась в Приморском крае. Выросла она в Москве. А мы путешествуем, мы таким методом изучаем людей. Я родился в Луганской области, вырос у нас. Сейчас живу в Киеве. Я бы вернул вас. Ну, как все мы. А жена, я больше не знаю, он лазит. Вот это скажи, да? Как это можно аллогировать? Это вот красивый абсурд. Я теперь, ну, нормально. А теперь я с бывшим мужем здоровый. Здоровый, здоровый. Ну, так судьба, так играет там и Бог. Це партійна екскурсія. Пам'ятаєте, їм всім дали 2 місяці. Це за події біля адміністрації президента. Ну, ми хочемо показати свою солідарність і те, що люди били.